захопивши українські землі, Польща і Московія почали їх колонізувати. Поляки полонізувати українське населення, а Московія зросійщувати, тобто насаджувати свої мови. Адже мова – це є основа життя кожної нації, в тому числі, як ми знаємо, і України. Захисником української мови і писемності було козацтво, зокрема Запорізька Січ і її уже гетьмани, такі як Богдан Хмельницький та інші. Але це не дало, як кажуть, розвитку в історію. І в 1775 році Катерина ІІ зруйнувала Січ, а в 1811 році ліквідувала і центр української письменності і мови Києво-Могилянську академію. Але на цьому не зупинився російський царист. В 1862 році були заборонені недільні школи. В 1863 році вийшов циркуляр Валуєва, який казав, не було ніякої малоросійської мови, немає і не може бути. Зверніть увагу, не української, а малоросійської. Заборонили навчати дітей українською мовою. В 1876 році вийшов Ельський циркуляр, за яким заборонялася українська наука і література. В 1908 році заборонили взагалі видавати твори української мови, мовою, а в 1914 році Микола ІІ ліквідував, тобто повністю заборонив українську пресу. Так, царизм забороняв і гальмував розвиток української мови.